Професійне свято відзначають рятувальники. Урочистий збір людей цієї професії сьогодні провели на театральному майдані Тернополя. Там відзначили найуспішніших працівників. Згадали про тих, кого вже немає. Організували виставку пожежної техніки і провели цікаві екскурсії та майстер-класи для тернополян. Більше дивимося у сюжеті. Сьогодні на центральній площі Тернополя у своє професійне свято у ряд вишикувалися рятувальники, а позаду них – пожежні автомобілі. Рятувальники розповідали про свою роботу – нелегку і ризиковану. Найважчий випадок був, це, напевно, що то, коли приходилося рятувати людей, це Бродівська 50, напевно, що горіла була, там гуртожиток був горів. Палало так на 6-му поверсі непогано. І проблема в густому задимленні була. Така і паніка в людей, приходилося виводити, виносити діток маленьких. Але в принципі тоді спрацювало гарно, всіх врятували. Квартиру там була квартира повністю вогнем охоплена, квартиру повністю також погасили. Рятувальники привели на свято і своїх чотирилапих помічників-героїв, щоб познайомити з ними малечу. Це собаки-рятувальники. Вони допомагають рятувальникам знаходити в найкоротший час людей, які загубилися в лісі, в техногенних завалах. Ну, в будь-якій ситуації, де потрібно шукати людей. Ви працюєте з цими собаками? Так, ми працюємо, це наші особисті собаки, ми ними постійно займаємося і допомагаємо людям. Які команди вони знають? Різноманітні. Тоша у нас вся біленька, вона вже старша, вона виступає на собачому фрістайлі, тобто танці з собаками. Ну, Сенді молодша, вона займається суто пошуком людей по сліду. А ще на театральному майдані показали виставку пожежної техніки. Оцей автомобіль влітку щодня возить боєприпаси, які виявляють у землі жителі області та сапери. Машина ГАЗ-66 призначається для перевезення транспортировки ВНП, які знаходимо після Другої світової війни, також Першої світової війни попадаються. Ну, сьогодні день свята, свято день ДСНС, ми приїхали показати, що в нас є, також у нас музей є, знаходиться в нашій частині. І от всі екземпляри, які були знайдені, вони розряджені і поставлені для показу для людей. А цій пожежній машині уже 61 рік. Колись вона рятувала життя людей, а тепер уже 8 років стоїть у гаражі пожежної частини як раритет. Екіпажний був 7 чоловік. Тонну воду вона вивозила, 2 тонни 150 літрів води, 150 літрів пене. Вона виїжджає сугубо на великі свята, День пожежної охорони, на якийсь великий парад. Тут одне, що насос не робочий. Ну, доложити до неї руки, я думаю, що вона буде в бойовому розрахунку. Хвилиною мовчання вшанували тих працівників служби надзвичайних ситуацій, яких уже немає. А ще свою команду рятувальників привітав керівник управління Віктор Маслей. З початку цього року на території нашого краю рятувальники ліквідували близько 1500 пожеж. Врятували понад 8 десятків людських життів. Зберегли матеріальних цінностей майже на суму майже 70 мільйонів гривень. Багато клопоту завдали рятувальникам і пожежі на відкритій території, які виникали через спалювання сухої трави та післяжнивних залишків. У цьому році таких випадків трапилося більше 600. Вітали рятувальників і діти. Вони прийшли на свято із власними конкурсними творчими роботами. Цей конкурс проводиться вже 6 років поспіль. Проводиться він під егідою Державної служби надзвичайної ситуації, а також громадської організації «Школа безпеки». Цього року в конкурсі взяло більше 200 дитячих робіт нашої Тернопільської області. І, зокрема, дві роботи, як ви бачите, ось цю роботу і ось цю роботу, це Гринків Назар і Дуда Ігор, вони зайняли гран-прі. Наші роботи не тільки на тему пожежної безпеки, нас цікавить і безпека в житті, безпека в побуті повністю і медичний захист. А рятувальники для дітей проводили майстер-класи, як надавати допомогу потерпілим. Якщо людина бачимо, що вона порозвілила щочечки, так, відкрилися очки, може навіть почуємо, вдихнув сильно, ми його обов'язково притримуємо чи за голову, тому що голова обов'язково нас ми повертає. Зрозуміло, якщо часом може людина знову бути зле, ми повертаємо людину на спинку, але обов'язково на що ставимо, на тверду поверхню. Тернополяни бажали рятувальникам успіхів у праці і щоб їхньої небезпечної роботи було якнайменше.